Ох, друзі, як же ми з вами помилялися на рахунок Дмитрія Анатолійовича Медведєва. Називали його алкоголіком, шизофреніком, ідіотом, дебілом. А Дімон виявився справжнім нащадком Козаностри – сицилійської мафії. Деталі цієї неймовірної історії дізнаєтесь вже за мить. Ви на Фабриці новин, мене звати Юрій Бібік. Вбити міністра оборони за 15 мільйонів євро. Саме це замовив найманця ПВК Вагнера – колишній президент, а нині заступник голови російського Радбезу Дмитрій Медведєв. Про якого саме міністра йдеться? Як виявилося, не про нашого українського Резнікова. Головоріза Пригожина мали ліквідувати очільника Міноборони Італії Гвідо Крозетто. Про це пише газета «Іл Фогліо», посилаючись, власне, на дані розвідки. За даними видання, Москва має так званий розстрільний список західних політиків, серед яких, власне, і є Крозетто. Саме його замовлення перехопили італійські спецслужби. Здійснити замах вагнерівці могли б за рахунок одного з двох своїх осередків у Європі – в Сербії або в Естонії. Цитуємо далі. Дві групи з кількома десятками солдатів могли б провести точкові дії в Італії, повідомляє, зокрема, видання. «Іль Фогліо» нагадало, як Дімон у січні минулого року назвав італійського міністра рідкісним дурнем. Все через його припущення, що Росія здатна розпочати повномасштабне вторгнення в Україну. Давайте нагадаємо цитату. «Не з числа дуракам во власних структурах Європи. Какой-то міністр оборони какой-то Італії назвав поставку Україні бронетехніки і другого оружия предотвращенням Третьої мірової. Рідкий чудак на букву М». Кінець цитати. Але в італійській розвідці погрози замглави Радбезу сприймають серйозно. Там заявили наступне. Медведєв не просто божевільний рупор пропаганди. Він відображає реальну політику Кремля. А нещодавно Гвідо Крозетто говорив про провокування найманцями ПВК «Вагнер» міграційної кризи в Італії та Європі через їхню роботу, так би мовити, в країнах Африки. У відповідь ватажок вагнерівців Пригожин назвав очільника італійської Міноборони «мудаком» і закликав звернути увагу на власну країну. Додамо, що міністр оборони Італії вже прокоментував інформацію про те, що колишній президент Росії Медведєв замовив його вбивство найманцям групи «Вагнера». У себе в Твіттер Гвідо Крозетто написав, що не відчуває загрози. Цитуємо його далі. «Я впевнений, що за мою голову немає нагороди чи ще чогось. Я був би обов'язково проінформований, якби були реальні ризики чи загрози такого масштабу. А цього ніколи не було». Кінець цитати. Нагадаємо, раніше алкоголік погрожував світові ядерним апокаліпсисом. Він заявляв, що якщо Захід не перестане накачувати київський режим зброєю, світ перетвориться на радіаційні димні завали. Сказав буквально наступне. Если серьезно встанет вопрос о существовании самой России, он будет решен отнюдь не на украинском фронте, а вместе с вопросом дальнейшего существования всей человеческой цивилизации. И здесь не должно быть никаких двусмысленностей. Мир без России нам не нужен. Знаете, друзья, раньше при королевствах теж были блазни, які теж зашифровували у свої жарти правду. Не виключено, що бункерна моль набагато більш божевільна, аніж ми взагалі можемо собі уявити, і готова знищити весь світ. А Медведєв просто ретранслює позицію свого хазяїна-феодала. Хочеться, звичайно, щоб я помилявся. Друзі, ви на Фабриці новин, підпишіться, будь ласка, не забудьте про лайк і про коментар просто під цим відео. Ще побачимось.